Доброго вечора, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Сьогодні 7 квітня, Благовіщення. Не знаю, як то сказати, по старому стилю чи як то. Ну, було Благовіщення колись. Сьогодні 7 квітня. Ось так зараз виглядає наша слива. Така красуня цвіте. Я вам скажу, на диво, у цьому році у нас немає вітру такого шквального, як завжди. У нас зараз цвіте все і зразу. Як от кажуть, казка 12 місяців. Все і зразу. Абрикос уже відцвів ось там. Мигдаль доцвітає. Зараз підійдемо ближче, покажу. Дивіться на абрикос. Ось, уже посипались пелюстки. Стоять уже ось такі. Бачите? Вже в'яжуть абрикоску. А ось наш мигдаль. Дивіться. Декілька квіточок ще цвітуть, а інші вже обсипаються. Ось дивіться, тронеш, сипеться. Ось так. Ось так, вже листочки пішли наростати, дивіться. А там будуть оріжки формуватись. Пізніше будемо за ними спостерігати. Казали, що не бачать мою кицуню. Є кицуня. На нікуди від нас не відходить. Чоловік сьогодні на роботі, а ми з кицунею вдвох ходіюємо. Я вже приїхала з базару. Дивіться, хто розкрився в нас. Це вже махруші повідкривались. І ось махруш. Ось. Це звичайний жовтий з оранжевою коронкою. Сьогодні хочу показати вам свої екзоти в саду. І першим екзотом нашого саду буде ось така рослинка. Звати його П'єріс. Знайомтесь. Ось такий красунчик. З такими дзвониками. Бачите? Ось, ось наш П'єріс. Ось його дзвоники. Такі яскраві, білі. Бачите? Я би його ще назвала ландишевим кущом. А ось, дивіться, він дає ось такі прирости. Бачите? Ось. Це відцвівся. Треба зняти. Відірвало в місті з старим. Але нічого страшного, дивіться. Ось, обновляється, наростає. Дивіться, які прирости. Свічечки ось такі були. Ось свічечка ще поки, дивіться. А потім отак відкриється і буде ось така гарнезна краса. І ось, дивіться, гарна свічечка, бачите? Ще він буває варігатний. Він кислотник. Він у мене вже 2 роки третій. Цвіте кожен рік, і ми з ним дуже-дуже подружилися, я вам скажу. Так що не треба боятись кислотників. Не треба боятись цієї екзотичної краси. Другим номером у нас буде скімія. Скімія японіка рубелла. Колись ми його купляли, пам'ятаєте, ми були з Анжелою Скульніченко, гуляли. Вона до нас приїжджала перед Новим роком, і ми гуляли по Садовому. Ми були в великому торговому центрі, і там ми прикупили собі ось таку скімію. Поділили мене в горщику, їх було 3. Вона в мене цвіла і минулого року, я її висадила ось в горщик, вона зимує в мене в горщику. Заношу я їх просто в теплицю, для того, щоб не портилось листя. Просто вони кислотники теж, вона любить кислий ґрунт. От, дивіться, бачите, яке листя? Це нічого страшного. Вона відійде, вона наростить нове листя і буде все в порядку. Зараз відцвіте і набереться сили. Вона зараз так пахне, дівчата. Це жалко, що камера не передає аромати. Це парфумерна фабрика. Ось, дивіться, такі маленькі-маленькі квіточки, такі маленькі шишечки. Ось тут знаходиться її сестра. Вона з ось такими довгенькими листочками. От, я вже декому відправляла скімію. Вона ще не цвіте, вона пізніше буде цвісти. Скажу вам ще таке, скімії не люблять прямого сонця, тому їх треба ставити у тінь. Ось, бачите? Такі красуні. Ось я маю ще один великий кущ, і я його буду ділити у цьому році. Он, вона вже дає прирости. У минулому році він був на прямих сонячних, на прямому сонці, і ось, дивіться, погорів. Це не хвороба, це він погорів. А ось, дивіться, пізніше вже, коли його забрали, він вибив
Ось такі прирости. І вони доволі такі зелені, не пошкоджені сонечком. І ось бачите, він теж не цвіте. Ще раз повторюю, він кислотник, кислолюб. Ось так. Тобто, я подружилася з кислотниками. Тут поруч номер 3 – це магнолії. Це суланджі, вони тільки-тільки розкривають своє листя. Живуть вони в мене в горщиках, підгодовую, як і всіх, добривами. Користуюсь більше добривом мастер і осмакот. Ось, тут вони ось, бачите, там далі наша малеча вся, а тут вони ось одні в ряду. І тут ще є в мене два ось таких, дві таких рослини. Ось. І ці рослини називаються левкотоє. Ось такий. В них грубий такий, як восковий листочок литий. Дивіться, бачите? З таким відтіночком. Знизу ось таке темніше йде листячко з червоними прожилочками. Гарне. І він викидає цвіт. Я ще цвіту не бачила, вам скажу. Як цвіте, не бачила. Я тільки восени його купила. І ось левкотоє іншого сорту. Бачите, викинув ось такі сережки. Я так думаю, що це квіти. Я його розсадила, ну не може, Оля, щоб не почеренкувати, розумієте? Ну не може. Тобто четвертим номером, чи яким там у нас уже буде? П'ятим, мабуть. Я вже сама заплуталась. Коротше, слідучим буде левкотоє. Ще один екзот у саду. Це аукуба. Аукуба теж проживає у нас на вулиці. Це не кімнатна рослина, не плутайте їх ні з якими фікусами, ні з чим. Це аукуба. Живе вона в звичайному ґрунті. Я її виростила з маленького череночка, сантиметрів 15 його було. І він виріс ось в такого гарного рослинку. Живе він у нас теж у горщику. І я заношу його в теплицю на зиму. Навіщо заношу? Зараз скажу. Щоб просто не попадали... На листя не попадала вода. Ось дивіться, це останні були. Останній дощ. Ось. І похолодання. І ось так відреагувало листя. Воно було молоде. В теплиці. І я його винесла. І так пошкодилось. Тому і є така реакція рослинки. Слідуючий екзот у саду. Це калина. Ось так, з таким листям. Називається калина... Калина лавролиста. Ось, дивіться. Я її придбала недавно. Вона тут викидає ось цвіт. І коли вона зацвіте, я вам покажу. Поки ще з її властивостями я особливо не знайома. Але думаю, що ми з нею подружимося. Люблю я всі такі штучки-дрючки. Ще один екзот у нашому саду – це мімоза. Це натуральна та мімоза, яка цвіте жовтим цвітом. Ось, бачите, вона живе в звичайному ґрунті, кормлю я її також тим ж самим осмакотом і всім остальним. Зимує вона у мене в будинку, але в прохолоді, в коридорі. У нас там місце неотоплюємо, і вона там зимує. Головне, щоб було світло і легенький полив, не заливати, вона цього не любить зимою. Це не для неї. Ще один екзот у моєму саду – рододендрон. Ось, він обіцяють, що буде червоним. Ось, це теж кислотник. У мене був фіолетовий, я його продала. Дуже попросили. Я собі придбала в цьому році два, я вже говорила. Це червоний, а це рожевий. Бачите, вони між собою навіть різні. У цього більше листя і вища крона. Тобто, йдуть стволики вищі. Червоний йде нижчий, і листя в нього інше, трішки коротше, з коротшими череношками. Ось такі два красотуни. І ще в мене є один варієгатний. Виростила я його теж з черенка. Це рослинки теж кислотники. Я думаю, що ми з ними таки подружимось, і вони таки залишаться у моєму саду. Тому що я дуже-дуже хотіла їх, придбала. І я думаю, що ми з ними таки знайдемо спільну мову.
Ще один екзот у саду – це гортензії, але зараз цього екзота у всіх багато, тобто про нього я вам розказувати багато не буду. Сортів маю велику кількість. Ось, дивіться, вона вже відкривається, не обрізана. Ну, в цьому році буде так. Ще один екзот – це аукуба. Ой, аукуба, акебія. Ось ця красотка викинула уже нам цвіт. Вон, бачите, як би то показати правильно? Не можу. Зараз спробую ще раз. Ось. Дивіться. Ось це її цвіт. Зараз. Ось той, за кого я вам говорила. Це у нас ієрододендрон варігатний. Не знаю, з квітами він чи просто з приростами. Але ось такий красун у нас ще є. Зовсім недавно я з одною з підписниць їздила в садовий центр і придбала ще одного екзота для свого саду, дівчата. Це камелія. Тепер у мене є біла ось така. Я її бачила, як вона цвіла. Ось вона. Є червона махрова, ось така. Якщо вірити бірочки, ну вони різні, я вам скажу. І рожева ось така. Ось рожева, дивіться, в неї лист інший. Він не схожий ні на одну, ні на другу. Біла вона низькоросла. Рожева вона, червона, вірніше, вона середньо росла. А ось ця рожева, вона найбільша, вона найкраща. Тут, ну, по росту я маю в виду, що найбільше. Дивіться, вже пішли прирости, ось такі воскові листочки. Ця рослинка трошки капризніша за всіх. Тут більш сложніший ґрунт, складніший їй потрібен. Більш умови такі. Догодити їй треба цій дівчинці. Танці з бубнами, як то говорять. Це до неї. Тобто, будемо дружити з нею. На тепер у нас є три камелії і калина, з якими я ще маю подружитись. А ось маленькі аукуби. Бачите, теж була в садовому. Я тепер маю на продаж їх. Я в тому році їх розмножувала, навіть декому посилала. Ось. Бачите, які рослинки гарнезні. Ще маю ось таку рослинку. Це фатінія. Вона буде з гарними червоними приростами. Ось вона. Вона живе в звичайному ґрунті, але не любить жару. Її треба садити в напівтінь. Ще один гість у моєму саду. Це дуболиста гортензія. Ось вона. Вона так і не скинула своє листя. Її в тому році мені прислала пані Ніла з каналу «Етноекопарк». Ми з нею подружились, з цією дівчинкою. Ось, вона вже навіть починає розвертати свою бруньку, бачите? Ось така красуня. Ще один із екзотів – це арум. Тут його є два сорти. Ось є такий красунчик. І ось такий. І на днях я придбала ще третій. Ось таким листочком. Це ще один арум. Та, він маленький, але ж він виросте. Ще один декоративний кущик у нашому саду. Це андромеда. Ось. Це придбання цього року. На поки ще. Не знаю, як і що, але вона цвіте. Ось такими маленькими фонариками. Зараз спробую збільшити і навести. Ось, дивіться. Ось такі фонарики. Китайські, рожеві, правда. Ось. Вона живе в такому літровому горщику на поки. Ось. Будемо пробувати з нею подружити. Всі люблять, щоб було зелене і зимою, і літом. Ось, ще один гість. У нашому саду це лавровишня. Маю ось таку вузьколисту. От.
маю ось таку широколисту, ось її погризли трохи, і маю ось таку варігатну. Три види. Також у нас є ось така красуня Роджерсія. Ось почала тільки просипатись, бачите? І ось, теж тільки-тільки просипається. Не знаю, можливо, вона вже й не проснеться, але побачимо, будемо чекати. Купувала ще тюльпанове дерево. Ось його штрих-код. Це було у цьому, в садовому центрі, у дуже відомому. Але бачу, що не проснеться він. Якщо можна назвати будзину екзотом, то і ця красуня у нас присутня. Ось жовта з червоними ягодами, розсічено листа. Це Мадонна і чорна Black Lace. Ось такі красуні. Розниками нікого вже не здивуєш, але я врахую, що вони теж є екзотами у садах. Ось такий махруш. А там сонтрава. Скажу вам, що в нас ще є бамбук. Він теж являється екзотичною вічно-зеленою рослинкою. Ви вже бачили його у нас не один раз. Ми його розкопали. Трошки продали. Ось, що в нас залишилось. Будемо тепер нянчити наших малечів. Ось так. Наш бамбук. У нас також ще є німфеї. Все більше ще різних трав є для водойм. Ще є різних-різних гостів з різних континентів. Еремурус, він вважається теж гостем на наших територіях. Але юка теж гість. Ось такий рябчик. Він, якщо я не забула правильно, він називається сирійський. Ось, дивіться, який красун. Різні лілії є у нашому саду. І багато-багато різних-різних рослинок. Тобто, я можу сказати, що в нас сад колекційний. І в цьому саду є багато різних несподіваночок. Буває, йдеш, дивишся. І думаю, невже така рослинка могла прийти до нас і так тут пристосуватися? Могла. Неї вийшло. А ось звичайна груша. Але ось дивіться, скоро зацвіте. Я бачила, де хто з дівчат показував, в них вже цвітуть груші. Сьогодні син мені прислав відео з Краківського ботанічного саду. Вони гуляли. Там ті магнолії, які я вам показувала, зараз такі гарнезні. Я постараюсь ставити ті відео для вас просто, щоб ви прогулялись там і подивились. Там є ще фоточки. Ще поставлю і фоточки, щоб не тільки я, а й ви полюбувались. Yeah.